Позиція уряду залишається незмінною. Треба завжди прогнозувати найгірший, а не найкращий сценарій. І саме з цього сценарію треба мати необхідний обсяг накопиченого як вугілля, так і газу, і готовність цієї системи енергопостачання та теплозабезпечення повинна виходити з того, що температурні режими можуть впасти, в тому числі й до мінус 20 градусів за Цельсієм. Таким чином, сьогодні урядом зроблено все для того, щоб достатній фінансовий ресурс забезпечив Україну необхідним газом і виробленою електричною енергією. Найбільша моя турбота, як завжди, окрім газу, це вугілля, тому що ми втратили 85 шахт, і ситуація по вугіллю залишається складною. В першу чергу, завдяки приватному сектору, з яким ми дуже крепко співпрацюємо, і завдяки зусиллям Мінінфраструктури, Міністерства оборони і Служби безпеки нам вдалося налагодити постачання вугілля. Але на даний момент, звичайно, що цього недостатньо. Це показники кращі, ніж були в минулому році, але нам треба ще дуже багато працювати для того, щоб забезпечити необхідні резерви вугілля. Хотів би зазначити, люди будуть платити в тому випадку, якщо є якість наданої послуги, це раз. Да? І друге. Теплокомуненерго підприємствам не можна давати можливість просто заробляти на тому, щоб незалежно від температури в атмосфері споживати газ, палити цей газ, а потім вартість цього газу виставляти у платіжки для громадян країни. Простий зв'язок. Чим вища температура на вулиці, тим менша температура теплоносія. Чим нижча температура на вулиці, тим вища температура теплоносія. І це передбачено в наших актах. Тому, будь ласка, керівники адміністрації, органів місцевої влади, зустріньтеся з вашими теплопостачальними підприємствами і чітко їм поясніть про те, що якісна послуга з одного боку, з іншого боку, ні за яких обставин перекладати спожитий природній газ в платіжки громадян.